Так і не вирішена проблема. У Дніпровському музеї спротиву Голодомору відкрилася нова виставка. Експозиція присвячена продовольчій політиці радянської влади в Україні після холодних 1932-1933 років. На виставці розповідають про тогочасні оманливі прориви у сільському господарстві та начебто подолану кризу харчування. А замість них – справжня реальність – товарний дефіцит та програна битва за врожай. На відкриття виставки завітала і наша Ніколь Савченко. Пан Едуард – частий гість у музеї. Експозиції не лише відвідує, а й допомагає створювати. Для виставки так і не вирішена проблема передав кілька тогочасних фотографій. Світлини – з архіву Інституту зернових культур, де працює чоловік. Голодні роки в Україні застала його бабуся. Пережила бабуся моя рідна, яка бачила склади забиті зерном, а люди мерли від голоду, пухли. Бабуся розказувала, як вони їли там і суслік, і які дуже багато розказувала, які рослини вони їли, ну там калачики, наприклад, там якусь траву там готували, лебіду там готували, там жарили її. Та проблема з харчуванням залишалася десятиліттями після штучних голодів. Своїми спогадами про роки тотального дефіциту ділиться пан Володимир. Потім почалося все гірше. Якщо в 78-му році, коли я йшов в армію, в магазинах ще масло було, то в 80-му році, коли я прийшов з армії, в магазинах вже масла не було. Голоди 20-го століття – злочини радянської влади проти українців, говорить пан Володимир. Пам'ять про них, як ніколи, важлива. Ті уроки жахливі, уроки жахливого голодомору треба засвоїти для того, щоб в тій чи іншій мірі воно не повторилося. Тобто, якщо ми зараз маємо російські обстріли, так, і так, харчі в нас є, але є проблема, може виникнути проблема з водопостачанням, ну, в зв'язку з руйнаціями, а без води неможлива ніяка їжа. Виставка «Так і не вирішена проблема» про провал харчових обіцянок радянської влади, замаскованих під небачені продовольчі досягнення, з яких тодішнє населення отримало лише недоїдання та нестачу вкрай потрібних товарів. Щоб не говорили високопосадовці кремлівські, що після Голодомору почався вихід з продовольчої кризи сільського господарства, насправді виходу цього не відбулося. І, по суті, стагнація сільського господарства і продовольча криза в Радянському Союзі, вона носила перманентний, постійний характер. І великою мірою призвела до краху Радянської імперії. Всього на виставці представлено близько 40 експонатів. Датовані світлини й документи від 30-х до 90-х років минулого століття. Виставка працюватиме з 16 лютого по 16 березня, по буднях, з 10 до 17, але відвідування за записом. Тобто потрібно подзвонити і повідомити, коли ви прийдете. Можна проводити екскурсії, також можливі екскурсії для колективів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».